14 березня 2014 року перші 500 бійців-добровольців самооборони Майдану прибули на полігон у Новій Петрівці для формування першого добровольчого батальйону. А в січні 2017 року Верховна Рада України встановила, що відтепер 14 березня Україна відзначатиме День добровольця. За відповідну постанову номер 4261 про встановлення Дня українського добровольця проголосував тоді 231 народний обранець. І сьогодні у нас у гостях доброволець і волонтер Руслан Сергійчук. Пане Руслане, я вас вітаю. Доброго дня. І зі святом також. Дякую. Отже, як ви прийняли рішення тоді? Чотири роки тому. Все відбулося після подій Революції Гідності, там був активним учасником. 20 лютого на Інститутській загартували мене на майбутню боротьбу. Після того, як повернулись додому, розуміли, що вдома так само є безліч роботи. І тоді якраз була загроза, терористична загроза і Дніпропетровщині нашій. Прийняли участь в цьому, організація блокпостів на Харківському трасі, початок волонтерської роботи, але розуміли, що є нагальна необхідність, моя особиста, моїх побратимів, іти далі і допомагати зробити все можливе, допомогти нашій батьківщині, стати обороною, щитом, захистити всіх тих, хто не може стати воїнами, захисниками. Ну, наскільки я розумію, ви один із тих, хто був членом першого Добробату, так? Ну, так, тому що мій бойовий шлях почався з червня 2014 року. Тоді ще батальйон Азов, зараз це там полк, підрозділ. І так, добровольці, такі самі хлопці, як я, різного віку, різного статку, різної науки. Але задача і мета у нас була одна – зробити все можливе. І для того, щоб захистити, як мінімум, своїх родичів, друзів, так і всю Україну нашу. Ким ви працювали ще до Майдану? Я закінчив університет тут, в Дніпрі, і вже паралельно з цим почав працювати в торгівельній сфері. Був регіональним представником там косметичної фабриці, потім на посуді працював. І от вже ближче до цих подій революційних, просто в один момент кинув роботу, зрозумів, що мені треба бути там. Якщо говорити про закінчення, коли ви повернулися із зони АТО, чи повернулися ви до тієї діяльності, яка була до війни? Так, після поранення в зоні АТО, якби фізично продовжувати службу важко було, тому і розумів, що й вдома досить багато роботи залишилось. Тому повернувся, продовжив займатися волонтерством, продовжив займатися ще більше громадською діяльністю. Чи повернувся на ту роботу, чи працював раніше до цього? Ну, не повернувся, тому що трошки змінили ці всі події, змінили мої погляди життя. Розумію, що є моменти важливіші, чим те, чого я досягав, чим я займався раніше. Ви кажете про поранення. Наскільки я знаю, у вас є нагороди, але ви не любите про це розповідати. І все ж таки, впевнений, нашим глядачам буде цікаво почути, хто вас нагородив і за що. Ну, перша так, як державна нагорода, да, була з рук міністра внутрішніх справ пана Авакова за військову службу в Україні. Ось, по суті, нещодавно була нагорода від Української православної церкви. От. І є ще декілька волонтерських відзнак, які дійсно є от так само, ну, дуже приємно, що люди знають, пам'ятають. Якщо держава не має такої можливості всіх захочити, то є волонтери, є друзі, знайомі, які так само хочуть зробити якось мінімально хоча б відзначити, але військових. Наскільки я знаю, ви є гідом в проєкті «Шляхами героїв». Чому погодилося бути таким гідом? Так, дійсно, досить рішення, про яке я не жалкую. Хоча спочатку ми не знали взагалі, як воно буде, що воно таке буде, але вже пройшли перший етап і розумію, що є азарт, запали, хочеться йти далі, більше зустрічати школярів, більше проводити цих зустрічей, показувати, розказувати, доводити.
Тому що за цим так, за цими дітьми, за цими школярами майбутнє вони мають розуміти, як воно, мають розуміти, мають поважати, шанувати наших бійців і знати, от, як воно було. Як ви гадаєте, як повинно відзначати цей день в Україні і які доречні заходи? Ну, насправді, якщо там, чесно казати так, то ми знаємо, що добровольці, День добровольця ми відзначаємо, святкуємо, ми вітаємо своїх побратимів, не забуваємо про волонтерські організації, тому що, по суті, не такими самими добровольці, які в важкий час підтримували нас дуже сильно. Тобто всіх тих людей, які підтримують, розуміють і наразі підтримують військо, тут один ми одного вітаємо. Про те, що чи потрібно якісь помпезні концерти, якісь там марші офіційно це все організовувати, ну, це вже кожному своє. Ми збираємось з учасниками бойових дій, з добровольцями, і будемо проводити марші, будемо показувати, як це воно було, показувати, що на Дніпропетровщині є українське військо, є оце військове братерство із волонтерами, з громадськими активістами. Якщо захочемо, ми можемо це зробити все самі. Давайте поговоримо трошки і про проблеми, незважаючи на те, що сьогодні день все ж таки святковий, відношення суспільства до людей, які були на сході України. До відношення до людей, які були на сході України, да, якщо це Збройні сили, військові, то ще якось добре. А в самому початку ми згадуємо відношення до добровольців. І наша основна проблема всіх людей – це от узагальнення від одного і узагальнюють ці. Якщо побачили раптом одна людина, яка запаплюжила честь свого шеврону, своєї форми, свого підрозділу, то, на жаль, як в нас часто буває, весь підрозділ, весь там полк чи батальйон стає поганцями. От цього не хочеться. Тому я завжди кажу, що не узагальнюйте, будь ласка. У нас дуже багато людей, дійсно які героїв, які допомагали, витягували своїх хлопців поранених, надавали допомогу, які дійсно планували операції дуже сплановано. От дійсно є герої, так, дійсно хлопці. Відношення до людей люди не до кінця розуміють. Хто такі добровольці, вони не розуміють, для чого взагалі можна було кинути в один момент, підставлятись під кулі, під осколки, заради чого, думають, заради там олігархів і все іншого. А заради чого? Заради своєї родини, заради своїх друзів, близьких, заради країни, територіальної цінності, мови, традиції, культури. Кожному своє. Серед вашого оточення, якщо так узагальнити, ну, я розумію, що на передовій усі були герої. А чи є такі персонажі, які, ну, розчарували вас? Ну, скажімо так, або скоїли якийсь злочин, про який ви знаєте і суспільство знає? І чому так сталося? На ваш погляд, що от люди, герої з передової, чомусь скоюють ті чи інші резонансні злочини? Ну, насправді, ну, мабуть, мені пощастило бути в тому колі друзів, побратимів, військових, як і в мирному тут житті, так і в, ну, тоді ще в зоні бойових дій в моєму підрозділі. Таких випадків не було. Були, звичайно, там якісь такі маленькі випадки, але це все, ну, викорювалось, каралось там же у своєму підрозділі. З приводу чого так відбувається, ну, знов-таки, на жаль, всі люди є, важко прослідкувати, яка людина має наміри хороші чи погані, вона може бути в цивільному житті однією, туди приходити іншою, повертатись знов третьою особою. Тому не можу відповідати за всіх. Це особистісті штуки. Я як був направлення, знав своє, куди я йду, що мені потрібно, так я й буду йти до кінця. І так само хочеться вірити, що так і більшість моїх побратимів, моїх друзів будуть за добро і будуть хорошими вчинками показувати, яке воно насправді українське військо. Давайте поговоримо про посвідчення учасник бойових дій. Ну, наскільки з повагою, перш за все, до вас ставляться водії маршрутних таксі? Адже, ну, якщо не щодня, то щотижня маємо в інтернеті відеоролики, які, ну, якась провокація відбувається. Чому так? Скажіть, будь ласка. Ви ж аналізуєте теж з побратимами таку ситуацію? На жаль, можемо сказати так. Да, у нас, якби, знов-таки, не узагальнюючи, але є у нас моменти, вибачте на слові, якісь такі жлобства і всього іншого. Незрозуміло, чому так відбувається. Люди розуміють, що яка ситуація. Розуміють, що дійсно хлопці, які
захищали нас із вами, поки ми тут спокійно відпочивали. Але все одно відбуваються такі інциденти, якщо можна казати зараз, то вже менше цього, чим було от буквально раніше. Але все одно залишається. Інколи, коли є якийсь настрій, коли є час, я особисто і пояснюю, і трошки сварюсь. Інколи, чесно кажу, інколи соромно показувати посвідчення учасника бойових дій, щоб приїхати. Не знаю, чому так відбувається, але через те, що інколи відбувається так, що пасажири в маршрутці не підтримують учасники бойових дій, а стоять на сторону водія. І це ще більше так пригнітає трошки. Тому хочеться, да, звичайно, щоб якось мали хоч трошки поваги, розуміли, тим більше, що це записано законом, передбачено. Сьогодні свято. Давайте спробуємо зазирнути у майбутнє. 14 березня 2019-го. Як на ваш погляд, в цей день, ровно через рік, Україна все також буде мати буремний схід? І чому? Хотілося б, щоб 14 березня наступного року ми все ж таки організували марш з учасниками бойових дій, з волонтерами, з місцевими жителями, з громадськими організаціями. І святкували, окрім Дня добровольця, дійсно і таку, можна сказати, перемогу. Дійсно святкували наступний етап розвитку нашої країни. Звичайно, хочеться, щоб Україна перемогла, території стали нашими, повернулись українськими. І ми дійсно продовжили. Хтось, може, повернувся в торгівлю працювати, хтось на свої робочі місця, хтось розвиватись далі. Звичайно, цього хочеться. Чи буде воно так? Зараз наші військові там прикладають всі можливі зусилля, а ми розуміємо, що без політичних, без дипломатії це так само не можна обійтись, тому і там вони так само працюють над тим. Будемо сподіватись, тримаємо руку на пульсі, чистимо, готуємо автомати там на фронті, а тут ми в тилу підтримуємо наших військових, поважаємо їх, шануємо і згадуємо хорошим словом. Слушні слова. Дякую, що знайшли змогу і завітали до нас. Слава Україні! Героям слава! Ну, глядачам 9 каналу нагадаю, що у нас у гостях сьогодні був Руслан Сергійчук, доброволець і волонтер.